День захисників та захисниць України вже відзначили і в дитячому центрі підтримки «Довіра» у Дніпрі. На святі відкрили піч, спеціально змайстровану для дітлахів посеред подвір'я. Більше знає наша Дар'я Пшенична. Весело, гучно та з українськими піснями. Так у дитячому центрі підтримки «Довіра» гуло свято до Дня захисників і захисниць України. Понад 60 дітей випробували себе в різних сферах діяльності. Пройти спортивну естафету та стати сильним як поліціянт, чи одягнути військову форму та спробувати зібрати зброю як справжній солдат. Кожному знайшлося заняття до душі. Відіймаємо магазин, кришку з спальної коробки. Після збирання зброї учні військового ліцею дивували видовищними номерами. І тихенько промовити з Богом. Кожен із відвідувачів заходу міг забрати частинку свята із собою. Для цього дітлахи приготували власноруч зроблені вироби. Діти самі зготовляють подарки і взрослі покупають у них поділки. Кстати, дуже красиві, дуже цікаві речі. Вот. Тим самим ми стараємося не тільки привозити, приносити щось в дитячі учреждення, але і навчити дітей самим бути активними і вкладати якийсь пасивний свій труд, маленький, юний, молодий, який їм пригодиться в житті. І подарунок до свята вихованцям довіри – піч, змайстрована прямо посеред подвір'я. Це вперше такий проєкт в Україні, в першому місті Дніпрі і в першому закладі. Ось такий осередок тепла. Тепла, любові. Наші вихованці потребують цього. І ось ця піч, вона жива, наші діти говорять, вона жива. Вони вибрали її ім'я, вони проводили конкурс. Це ще один член нашої родини. Назвали кабицю «Дивожарка». У ній сьогодні вперше готували їжу. Частували всіх гостей свята. У довірі виховуються діти, які не мають батьків або з різних обставин не живуть з ними. Тому для них приїзд гостей на свято – найкращий подарунок. Мені все дуже подобається. Ми дуже чекаємо плов з нової печі, хочемо спробувати. Ще дуже крута була полоса препятствий. Я думаю, що я зможу пройти. Дуже круті вийшли воєнні. Дуже класно показали цю сценку. Свято зібрало понад сотню гостей. Наступного року організатори планують зробити його ще масштабнішим. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».